Радий представити гостя нашої студії, народного депутата України Тараса Кременя. Доброго ранку вам. Доброго. Дякую, що ви з нами. Отже, зміни в системі освіти все ж таки, я сподіваюся, будуть відбуватися. Бачимо, що від попереднього сюжету, що все ж таки квіти купують, хоча деякі вже відмовляються. Питання відразу таке різке, оскільки усі батьки вже піднімали цей бунт і в соціальних мережах, і в інтернет-виданнях стосовно того, щоб чиновники не приходили на 1 вересня. Як ваше ставлення до цього? Я взагалі негативно ставлюся до букетів квітів для учителів і так само візитів чиновників на 1 вересня. Поясню свою ситуацію таким випадком. Вчора була третя річниця трагедії під Іловайськом. Я вважаю, що квіти не треба купувати, треба сьогодні йти і допомагати нашим військовослужбовцям, пораненим, родинам загиблих учасників антитерористичної операції. Мені віриться, що Україна сьогодні може перемогти цю війну тільки своєю консолідацією. І по-друге, чиновникам ні на 1 вересня, і я особисто не буду в жодній з миколаївських шкіл, хоча зроблю і докладу максимум зусиль для того, щоб наші діти були на 100% забезпечені підручниками, для того, щоб були завершені ремонти в наших школах, для того, щоб сільські школи були забезпечені інтернетом, а у нас близько 80 шкіл по Миколаївській області без інтернету, щоб були в кожній школі шкільні автобуси, були створені відділи освіти у відповідних об'єднаних територіальних громадах, для того, щоб нарешті в нашому департаменті освіти з'явився директор, я теж докладу зусиль. Тому 1 вересня – це не свято для чиновників, 1 вересня – це початок навчального року, який повинен пройти без політики. Адже вже як стало справжньою хохмою, що люблять чиновники, як завжди, дітей 1 вересня або на День захисту дітей. Це неправда. Повертаючись до все ж таки розмови про зміни в системі освіти, Лілія Гриневич заявляла, що до 2030 року на виконання закону про освіту необхідно близько 87 мільярдів гривень. Перепрошую. І відразу ж про це прокоментував Гройсман. Новий закон про освіту, тобто нова система освіти в нашій країні, буде коштувати 3 мільярди доларів. І тут виникає питання, чи зможемо ми зробити це, виходячи з того, що в нас є економічні проблеми сьогодні. Відповідно, буде пролонгація цієї реформи освіти. Що все ж таки будуть зміни? Реформа освіти, по-перше, в Україні потрібен мир, по-друге, потрібні агенти реформ, по-третє, повинні бути адекватні чиновники на місцевих рівнях. Я можу сміливо заявити про те, що на наступний рік на освіту буде передбачено в державному бюджеті, який ми будемо розглядати, проєкт бюджету за декілька тижнів, як розпочнеться пленарне засідання Верховної Ради України, не менше 1 мільярда. Зокрема, 540 мільйонів на підготовку учителів початкових класів для обласних інститутів післядипломної педосвіти. Це перше. По-друге, з іншого боку, треба розуміти, що в умовах децентралізації влади кожен орган місцевого самоврядування так само повинен долучитися до фінансування. На превеликий жаль, у нас сьогодні в Миколаївській області тільки два опорних заклади в 19 районах області. Це говорить про те, що Миколаївська область на передостанньому щаблі в Україні по створенню об'єднаних територіальних громад і створенню відповідних опорних закладів. Це не бажання наших місцевих чиновників створювати такі заклади, отже, підвищувати рівень освіченості, отже, інвестувати в освіту, отже, допомагати вчителям, отже, інвестувати в наше майбутнє, отже, в наших дітей. Я хочу вірити, що до кінця року ще з'явиться у нас 5 опорних закладів, наступного року ще 12, і наші місцеві чиновники, включаючи нашого дорогого мера Сінкевича, все-таки подивляться на нашу освіту. Годі тримати кошти на депозитах, інвестувати треба в молодь, треба інвестувати в школу, треба інвестувати в освіту. Без освіти ми не будемо мати перспектив. Оскільки говоримо зараз про те, що будуть тільки затверджуватися кошти на наступний рік, але цьогоріч уже зміни певні будуть. Які це зміни? Почнемо, мабуть, із дитячого садочка. І це проблема, яка завжди була і є на сьогодні, це черги. Як буде вирішуватися це питання? Хочу сказати, що, я думаю, до Дня учителя ми зможемо прийняти в цілому закон України про освіту. Я є співавтором цього документа, а це означає радикальні зміни в нашій системі, в підтримці учителів, в підтримці наших освітян, у філософії підготовки наших дітей. Це стосується компетентності, філософії, всього іншого. Що стосується дошкільних навчальних закладів, тільки по місту Миколаєва це не менше 2 тисяч дітей перебувають сьогодні на черзі. Це означає, що ми позбавляємо наших дітей конституційного права на здобуття дошкільної освіти. Я знаю, що є доручення прем'єр-міністра Гройсмана стосовно того, щоб цю чергу ліквідувати, в тому числі на території Миколаївської області. Я вчора провів розмови з керівником територіального управління юстиції Романом Возняком, і ми домовилися про те, що ми зможемо створити новий продукт,
оптимізувати електронну чергу, так звану, яка сьогодні фактично не працює. Ми зможемо зробити нормальну електронну версію цього продукту і до кінця року цю чергу просто нейтралізувати. По-друге, ми знайдемо нормальні приміщення. По-третє, ми знайдемо кошти в місцевих бюджетах для того, щоб діти змогли отримати нормальну якісну освіту. Крім тобто всього, буде іншого... збільшення кількості все ж таки закладів і збільшення їхніх коштів. Звичайно, звичайно. Чому я говорив з Романом Возняком? Це, по-перше, що років 10-15 тому дитячі садочки, які були не заповнені, вони передавалися до сфери управління різних структур, в тому числі управління юстиції, казначейства там і так далі, були переобладнані, в тому числі під університети. Але сьогодні є час, коли треба або будувати нові садочки, як це планується в мікрорайоні Північному, з іншого боку, планується повернути ті приміщення, які використовуються не за призначенням. Я вважаю, що ті керівники, ті чиновники, і в тому числі мер, повинні взяти на себе відповідальність за те, щоб 100% наших малюків, а в нас сьогодні цього відсотка немає, були забезпечені дошкільною освітою. Про дошкільну освіту дещо зрозуміло. Будемо сподіватися, що все ж таки це питання зійде з мертвої точки і все ж таки буде збільшена кількість місця для здобуття дошкільної освіти. Тепер, якщо говоримо про початкову освіту, які зміни цьогоріч вже чекають на першачків і чи усіх шкіл? Адже в деяких областях вже нові, скажімо так, варіації запроваджуються. Один із варіантів – це те, що не мають діти, цитую, дивитися один одному в потилицю, сидячи за партами, вони мають бігати, ходити, вивчати щось нове для себе, сидіти в колі, танцювати і так далі. Миколай, щось подібне з'явиться, в яких закладах? Мені важко говорити тільки за місто Миколаїв, бо ми повинні говорити категоріями нашої української держави. По-перше, хочу сказати, я як член колегії Міністерства освіти і науки, півроку тому ми прийняли рішення і розвантажили програми для початкової школи. Да, тепер немає олівців, червоних ручок, немає оцінок в щоденниках там, і так далі, і так далі. Ми спростили систему, з іншого боку, ми готуємо наших дітей до повноцінного нормального життя, до оцінки реальних ситуацій, до професійної компетентності. І, до речі, за декілька днів ми проводимо місто професії, національний проєкт. Ми готуємо дітей до здобуття нових професій, до інтересу, до нормального здорового життя. Ми не повинні перевантажувати дітей зайвими знаннями. Ми повинні їх завантажувати фундаментальними підходами до своєї власної реалізації. Кожен випускник української школи повинен знати в своєму житті, що він хоче. І, власне, те, що система не зовсім працює, ми бачимо по результатах зовнішнього незалежного оцінювання, що Миколаївщина на четвертому місці з кінця в Україні. Це говорить якраз про те, що система працює, але не в тому напрямку. Ми даємо знання, але вони не мають прикладний характер. Ми даємо компетенції, але вони недосконалі на ринку праці. Ми маємо блискучих учителів, але зрозуміло, що не вистачає рівня перепідготовки і підвищення їхньої кваліфікації. То, власне, рівень початкової освіти повинен вдосконалюватися. І те, що на наступний рік буде виділено, я сподіваюся, 540 мільйонів на підвищення кваліфікації вчителів початкових класів, в концепції нової української школи якраз говорить про те, що ми змінюємося і змінюємо нашу школу. Хотілося поговорити на тему, яку ви виставили в себе на сторінці у Фейсбуці буквально нещодавно, стосовно підручників, їх нестачі в Україні. Зазначили, що майже 100% цьогорічно забезпечили в Миколаєві, вже завдяки Миколаїв книзі, але по Україні ця проблема є. Чому вона взагалі виникла? Насправді треба сказати, що планується, що на 1 вересня буде 100% забезпечення підручниками, і це пов'язано з тим, що з цього року змінена філософія, держава взяла на себе 100% забезпечення, фінансування підручниками загальноосвітніх закладів України. Проблема якраз в тому, що підручники не друкуються кожного року, вони друкуються раз на 5 років, якщо ми говоримо про класи, і зрозуміло, що зміни в кількості учнів тих або інших класів, появи нових закладів, звичайно, міграційні процеси, збільшення або зменшення кількості вимушених переселенців там, і так далі, звичайно, впливає на це коливання. Загалом по Миколаївській області забезпечення підручниками не менше 80%. Якщо ми говоримо в середньому, є класи там 4, 5, 6, 7, 8, це 100%, але, звичайно, є класи, і можемо говорити про перші або старші, де забезпечення підручниками коливається. Але держава і органи місцевого самоврядування роблять все необхідне. Але моє перше застереження, на яке я хотів би звернути увагу, я категорично проти того, щоб батьки купували підручники, бо насправді підручники в Україні, рекомендовані Міністерством освіти і науки, не продаються.
тільки на чорному ринку. Це компетенція директорів шкіл. Хай директори встають зі своїх стільців, йдуть до книгарень, якщо вони хочуть, до начальників відділів управління освіти і вирішують це питання. Отже, якщо прикладний, скажімо так, характер, все ж таки надати прикладного характеру нашої розмові, ось, наприклад, у вас коментар відразу під постом від пані Яни, що в школі 19 міста Миколаєва 21 підручник видали на клас, але учнів 27. Все інше батькам потрібно докупити. Куди їм звертатися? Батькам, що батькам стосовно? Треба звертатися до директорів шкіл. 19-та школа, директор Ілін, багаторічний депутат міської ради. Я думаю, що у нього вистачить розуму забезпечити своїх дітей відповідними підручниками. Хай вирішує це питання, інакше хай шукає місце роботи. Рухаємося далі. Ще одне питання, яке боліло завжди і болить зараз, це інклюзивна освіта. Щоб залучити до освіти і до отримання потрібного рівня для життя освіти, людей, які в цьому потребують, але не можуть її здобувати за тих чи інших причин. Як буде ця ситуація сьогодні, скажімо так, з 1 вересня 2017 року? На Миколаївщині питання інклюзивної освіти критичне. Я можу підтвердити це тими словами, що нас дуже багато говорять і нічого для інклюзивної освіти не роблять. Насправді у нас інклюзивною освітою в попередньому навчальному році було охоплено близько 70 дітей. А близько 2000 дітей були на різних формах навчання. Це в інтернатах, вони були на індивідуальній формі навчання, тобто вдома. А вдома у нас було близько 500 дітей. В цьому навчальному році, я думаю, буде не менше 100 дітей на інклюзивній формі навчання загалом по області. Перша проблема – це заговорювання проблеми і відсутність архітектурних можливостей для здобуття освіти нашими школяриками. Це неготовність наших дошкільних навчальних закладів до прийому дітей на інклюзивній освіті. По-третє, це недоступність основних аудиторій на інших поверхах для дітей з інклюзивною освітою. По-четверте, це недостатність фінансування цього напрямку для забезпечення і створення нових робочих місць для асистентів-учителів. Для порівняння можу вам сказати, що сьогодні у нас немає 100% забезпечення елементарно пандусами в школах. У нас немає відповідної кількості асистентів-учителів відповідно до кількості дітей. У нас неякісно працює ПМПК. І хочеться вірити, що найближчі 2 тижні буде створений інклюзивний ресурсний центр, який, по суті, стане продовжувачем системи ПМПК. І ми зможемо 100% покрити забезпеченням цих дітей. Друге. 2 місяці тому президент України підписав внесення змін до закону про освіту в частині інклюзивної освіти. І в цьому році передбачено 500 мільйонів коштів на розвиток інклюзивної освіти. Ми маємо субвенції, ми маємо дотації, ми маємо державну підтримку, ми маємо особисту опіку дружиною президента Мариною Порошенко інклюзивної освіти в Україні. На превеликий жаль, Миколаївщина у нас пасе задніх. Тому я звертаюся до батьків, я звертаюся до чиновників, до всіх, хто відповідальний за інклюзивну освіту. Давайте відкриємо шлюзи і створимо всі необхідні умови для інклюзивної освіти в Миколаївщині. Про стан зрозуміло, тобто він критичний, але все ж таки цьогоріч, скажімо так, навіть за навчальний рік 2017-2018, що конкретно буде зроблено, які кроки для того, щоб наблизити учнів до їхньої в багатьох випадках мрії здобути освіту? По-перше, треба виконувати чинне законодавство, інакше альтернативи абсолютно ніякої немає. Я вважаю, що і місто Миколаїв, і райони області повинні показати приклад, так само, як об'єднані територіальні громади. Це підзвітність, це дотримання чинного законодавства, і, по-третє, це просування вперед в частині забезпечення умов для здобуття інклюзивної освіти. У нас нещодавно була проведена підсумкова серпнева педагогічна конференція Миколаївської області. Зараз вона триває в районах області. І одне з гострих питань, яке я поставив керівнику і департаменту освіти, і питання, яке перебуває на контролі керівника області Олексія Савченка, це забезпечення інклюзивної освіти наших дітей. У нас тут немає альтернативи. Всім дітям рівні умови і доступ до освіти. Ну що ж, будемо слідкувати за тим, як впродовж цього навчального року будуть відбуватися вже зміни. Я сподіваюся, живі все ж таки зміни, щоб не було знову ж таки черговим заговоренням цього питання. Наступне – це, звичайно ж, освіта, зміни в школі. Що буде, уже починаючи з 5 класу, якісь нововведення для учнів 5-9 класів? Старт нової української школи розпочинається з наступного навчального року. І, власне, 540 мільйонів, які передбачені в бюджеті на наступний рік, вони формуються безпосередньо для перепідготовки учителів початкових класів. І наш обласний інститут післядипломно-педагогічної освіти в тому повинен відіграти важливу роль. По-друге, це, звичайно, завершення процесу створення опорних закладів в області. На превеликий жаль, у нас тільки 2 опорних заклади.
і ми посідаємо як область передостаннє місце в Україні. До кінця року ще з'явиться 5, але все одно тенденція дуже повільна. Я все-таки вимагатиму від керівників ОТГ і відділів освіти збільшення цієї категорії. По-третє, у нас сьогодні нестача педагогічних працівників. Я дякую міністру освіти за те, що збільшено стипендіальний фонд для студентів педагогічних університетів. Сьогодні створюються умови для того, щоб учителі мали збільшену зарплату, а вона зросла в порівнянні з минулим роком на 50%, і сьогодні учителям бути престижно. Але судячи зі статистики, ми маємо сьогодні близько 100 вчителів, які не мають житла, ми маємо ветеранів педагогічної праці, які не мають відповідного соціального захисту, ми маємо некомплект по школах у педпрацівниках, якщо говорити за сільську школу, то це так само величезна проблема, і нерозуміння з боку окремих чиновників стосовно забезпечення необхідних умов. Сучасна українська школа – це школа, яка повинна бути забезпечена учителями, відповідним матеріально-технічним забезпеченням і, звичайно, рівнем підготовки самих учителів. Те, що ми не маємо сьогодні високого рівня знань випускників шкіл, якщо говорити за мірилом зовнішнього незалежного оцінювання, говорить про те, що систему треба перезавантажувати. І я, власне, за те, щоб ця система почала запрацювати. Ми будемо вимагати від нашої системи освіти підвищення якості педагогічної підготовки наших спеціалістів для того, щоб наші діти були конкретно спроможними на ринку праці, вони мали доступ до вищої освіти, до профтехосвіти, і зрештою рівень інтелектуалізації Миколаївської області зростав. Для порівняння, Херсонська область була прийнята минулого року обласна програма підвищення інтелекту, і в це було проінвестовано кошти з обласного бюджету. Для порівняння, Миколаївська область сьогодні виконує тільки на 60 з копійками відсотків регіональне замовлення для профтехосвіти. Це говорить про те, що є нерозуміння з боку місцевих чиновників, для чого їм освіта, для чого їм перспектива. Треба інвестувати в майбутнє. Результати, зрозуміло, ми отримаємо вже найближчим часом. Коментую знову ж таки вас, попередню вашу відповідь. Престижно бути вчителем, але разом з тим перераховуємо величезну кількість проблем. Це відсутність житла, наприклад, так, все ж таки нестача тих чи інших елементів, які потрібні для нормального функціонування. І для того, щоб вчитель думав, по суті, не про те, як йому прогодувати родину після того, як він піде з роботи, а про те, як надати якісну освіту. Все ж таки, якщо говорити за конкретні терміни, коли будуть певні зміни і бюджет, який буде підписуватися на 2018 рік, чи там закладені кошти на те, щоб забезпечити учителів житлом, ті, які це потребують, збільшення відповідно зарплати в 2018 році, чи буде також? І наступні питання також, які є проблемними, чи вони будуть вирішуватися за рахунок цього фінансування? Отто фон Бісмарк сказав, що перемогу в країнах здобувають учителі і священники. Не буду тлумачити, всі прекрасно розуміють. Якщо ми не можемо забезпечити учителів, чи варті ми взагалі якоїсь елементарної людської гідності? В умовах децентралізації влади, яка тримає вже 3 роки, я вважаю, що органи місцевого самоврядування мають достатньо коштів для того, щоб учителів забезпечити необхідними соціальними умовами. Скажу вам більше, що немає такої країни світу, яка не інвестує в систему освіти у порівнянні тільки з пострадянськими країнами. Ми не є пострадянською країною, ми є сьогодні взірцем для всієї Європи, і в частині освіти ми повинні залишатися високим мірилом свого ставлення до гуманітарної аури нашої нації, як казав Галина Костенко. Тому я вважаю, що для міста Миколаєва забезпечення вчителів житлом, створення відповідних умов для гуртожитків, для молодих спеціалістів, інвестування в підготовку регіонального забезпечення на ланці профтехосвіти, візьмемо, наприклад, Новобузький педагогічний коледж, візьмемо для порівняння Миколаївський університет імені Сухомлинського, що заважає сьогодні підготувати нормального спеціаліста, створити ринок педагогічної праці. Тому я вважаю, що від учителя, від власне самої системи освіти, від агентів змін, в які інвестує держава, залежить наше майбутнє. Але, повторюю ще раз, ми повинні як громада вимагати, як політики затребувати від місцевих політиків виконання державної програми і, звичайно, чекати на високі результати і щоденно працювати. Цьогоріч ми під час розмови в той час, як були телевізійні новини Миколаївщини, говорили про те, що бюджети цьогоріч тріщать, цитую вас. Чому така проблема виникає, чому не вирішується це питання зараз? Це недбалість місцевих чиновників, чи є якісь інші питання? Я вважаю, що інколи політика починає переважати над здоровим глуздом. І в порівнянні з іншими областями я можу сказати, що справді інколи політика
стає основним мірилом виконання чи невиконання. Ну, скажіть мені, будь ласка, для чого кошти на депозитах в органах місцевого самоврядування в різних областях, що вони чекають? Інвестуйте в школу. Тут, наприклад, сьогодні Миколаїв має невикористані кошти, які до кінця року можуть не використати там, на виконання соціальних програм, на інвестування в охорону здоров'я. Я розумію, що там куплено 10 автомобілів для системи охорони здоров'я, цього недостатньо. Але у нас є проблеми по школах. У нас є незавершені ремонти. Візьміть 36-ту школу. Незавершений ремонт, коли завершиться в ній, абсолютно невідомо. Ми маємо сьогодні величезну чергу дошкільній в освіті, тобто в дитячих садочках. Ми маємо сьогодні перевантажені школи надмірної кількості дітей. Візьмемо для порівняння Новобузьку школу. Я абсолютний прихильник того, щоб в Новому Бузі з'явилася нова школа. Але я прекрасно розумію, що руйнування, яке сталося внаслідок неякісної експлуатації або неякісного будівництва цього об'єкта, для цього є експертиза, повинна стати сигналом для всіх нас, що в школу треба інвестувати. І цих проблем, звичайно, дуже багато. Тому я вважаю, що кошти повинні бути використовуватися за призначенням на школу, на медицину, на людей похилого віку і, звичайно, на технології, які допоможуть нам створити нові робочі місця, забезпечити надходження нових коштів до місцевих бюджетів. Отож, дякую вам за те, що ви сьогодні завітали до нашої студії. Дійсно, будемо сподіватися, що політика не буде переважати нас здоровим глуздом, а все буде робитися так, як ми сьогодні проговорили. Вам сили з нових звитягах на цьому полі бою. Ну і, звичайно, ще сподіваються усі освітяни та й ті, хто вже першачки, які йдуть лише до школи, та й ті, хто вже здобувають освіту, на те, що зміни все ж таки будуть. Батьки, пам'ятайте про те, що цьогоріч 100% має бути забезпечення підручниками, тому купувати їх самостійно не потрібно.